Міська рада визначилася з відкриттям ялинок у різних районах міста. Головна новорічна красуня засяє вогнями на площі Героїв Майдану 23 грудня. Як завжди, тут буде організовано казкове містечко. У різні дні після 20 грудня буде урочисто відкрито ялинки на житловому масиві «Перемога», біля палацу «Шинник», а також у парках імені Глоби, Пісаржевського та Новокодацькому. Як і минулого року, біля кожної зеленої новорічної красуні будуть організовані театральні свята, які прийдуться до смаку і дорослим, і дітлахам. Сьогодні, як наголошують у міській раді, організатори роблять все, щоб новорічні символи у нашому місті з'явилися своєчасно і створили справжню святкову атмосферу.